Затримали квартирного крадія та крадіїв зерна, пожежі із постраждалими та ДТП у Бердянську. Про ці події далі коротко. Затримали домушника. Напередодні невідомий проник до квартири будинку по вулиці Чумаченка, після чого скоїв крадіжку мобільного телефону, золотих та срібних прикрас, а також грошей. Копи затримали підозрюваного на гарячому. Зловмисником виявився мешканець Запоріжжя 72-го року народження, який раніше вже був засуджений за скоєння аналогічного злочину. Викрадене майно вилучене правоохоронцями. Викрили крадіїв зерна. Під час патрулювання співробітники Приазовського відділення поліції на одній із вулиць в селі Новокостянтинівка помітили, що з території приватного сільгосппідприємства виїжджає автомобіль, у якого в причепі знаходяться мішки. Під час перевірки правоохоронці встановили, що двоє місцевих мешканців 78-го та 85-го років народження викрили та намагалися вивезти з току більше тонни пшениці. Викрадене зерно та автомобіль вилучено. Пожежа у Запорізькій області. На вулиці Тіниста в селищі міського типу Михайлівка горіли житловий будинок та домашні речі в ньому на площі 60 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждала 77-річна власниця будинку. Через 3 години бійці ДСНС повністю ліквідували загоряння. На місці події працювала 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Причини інциденту встановлюються. ДТП у Бердянську. Сьогодні вранці на перехресті проспекту Азовського і вулиці Консульської в Бердянську 2 неповнолітніх велосипедиста потрапили під колеса автомобіля «Кія». Один з підлітків отримав численні забої і був госпіталізований в місцеву лікарню.